У Бедевлі провели громадські слухання, у яких взяли участь громада села, активісти, екологи, науковці, інвестори Швейцарії та депутати. Всі вони обговорювали питання будівництва міні-ГЕС на річці Тересва. Сільський голова каже, що будівництво об'єкту – це чималі додаткові надходження. Нам треба школу, площадку зробити, асфальту. До кому будемо так робити? Ми мусимо йти вперед. Сільська рада не має тільки коштів, ми б хотіли все зробити, зараз не можемо. У залі зареєструвалось більше сотні осіб. Громаді розповіли про переваги. Зокрема, створення зони відпочинку для плавання, рекреації та для рибальства. Також повідомили, що після будівництва міні-ГЕС відсутність води та риби у водоймі – це неправда. Адже для риб будуть створені рибоходи. А станція припинить працювати у період засухи. Ми зобов'язуємося щорічно випускати 10 тисяч штук малька риби у ріку у вашому, біля вашого села. Оце привезуться цистерни з мальком, і самі люди просто самі ж її зарибують. Також до присутніх звернувся і голова Кобилецько-Полянської селищної ради. Розповів про переваги наявності міні-ГЕС в їхньому селі і про те, що вдалося зробити завдяки надходженням. Хто знайде Кобилецька Поляна, приїдьте, побачите, який красивий європейський стадіон, такого навіть в області не буде. І не є. Міні-ГЕС планують будувати за передовими європейськими стандартами. Адже мала гідроелектростанція набула широкого розвитку у багатьох розвинутих країнах, як Європи, так і світу. Було багато цікавого та позитивних моментів на сьогоднішньому зібранні. Ми плануємо інвестувати 5-6 мільйонів євро на будівництво міні-ГЕС. Точнішу суму ми будемо знати, як у нас будуть точні дані щодо проектних робіт. Крім того, ми хочемо щось добре зробити для Закарпаття. У світі міні-ГЕС є дуже популярними. Екологи також заспокоюють громаду щодо нібито якихось небезпек, які можуть бути після будівництва. Я відвідав майже більшість малих ГЕС, які є в Європі, в багатьох країнах. І те, що зараз ми розглядали, це одна із найбезпечніших з точки зору природоохорони видів гідроелектростанцій. Вплив є, він мінімальний. Тому що будь-яка наша діяльність, в принципі, спливає, буває навіть ходіння наше, витоптування, ми щось робимо. Але це мінімум, мінімором, як кажуть, впливу на довкілля. Це є безпечні об'єкти. Заслухавши всіх присутніх, перейшли до процесу голосування. Громада села схвалила представлені матеріали детального плану території та надали дозвіл на розміщення малої ГЕС деривційного типу. За 81 людина проти 5 чоловік утрималось 1, тож рішення прийнято.